Співробітники карного розшуку Слов'янського міськвідділу міліції затримали зловмисника, який на станції Слов'янськ розукомплектував гальмівну систему потягу та викрав 6 гальмівних важелів. За скоєння крадіжки мешканців Слов'янська світить строк тюремного ув'язнення. У Слов'янський міський відділ міліції звернулись керівництво «Укрзалізниці» і повідомили, що при огляді вантажних вагонів у парку відстою виявили пропажу 6 деталей гальмівної системи поїзда. В ході проведення оперативно-розшукових заходів оперативники встановили причетність 20-річного місцевого жителя до скоєння крадіжки. Як зізнався правопорушник, він давно помітив вагони, що стояли на стоянці міста Слов'янськ. Дочекавшись, коли стемніє, а на території не буде свідків, з допомогою ріжкового ключа демонтував деталі вагонів. Хлопець заробляє на життя випадковими заробітками. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувався. Проте неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців. Викрадений правопорушник збирався реалізувати на пункті прийому металобрухту. Наразі речові докази вилучено. Сума матеріального збитку, якого зазнала «Укрзалізниця», підраховується. Слідчим відділом за даним фактом проводиться досудове розслідування за частиною 1 статті 185 «Крадіжка» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років.